Антикорупційні заходи. Ну, ви бачите, що для країни корупція в Україні є однією з найгостріших хвороб. Це і політично впливає на нашу країну, втрачає престиж у світі. Економічно корупція зараз відтягує 14% ВВП країни, тому не подолавши це, економіка не може далі розвиватися. Але ми повинні піклуватися і про те, щоб і у нас в КПІ не було ознак корупції. Хочу зазначити, що КПІ ще з 2005 року почав звертати на це велику увагу. Тоді ми вперше провели дослідження тих поборів, соціологічне дослідження, наш Центр соціоплюс це зробив, тих поборів, які мали місце, в той час вони мали місце, тому що країна і освіта проходили через дуже велику кризу протягом перших десь 10 років незалежності. І тоді в тому хаосі було і це. І це потрібно було якось пережити, вийти з цього. Тому ми зробили в 2005 році таке соціологічне дослідження по усіх кафедрах, охопили 100% студентів. Воно було проведено під егідою «Пора вимити руки». Ви можете знайти Дмитрію Львовичу. Я хочу вас попросити знайти публікацію в газеті «Київський політехнік», яка присвячена тому дослідженню, де були представлені усі кафедри і рівень оцих поборів на кожній з них. Після цього, коли ці цифри, ці дані з'явилися, ми провели вчену раду не для того, щоб когось карати, а для того, щоб показати стан справ. І усім практично, хто був причетний до цього, було в моральному плані дуже непросто це почути перед своїми колегами і друзями. І цей моральний вплив зробив дуже багато. Поступово, крок за кроком, ми фактично викорінили це явище. Ну і я можу вважати, що буквально до останньої деградації, яку ми спостерігаємо протягом останніх декількох років, деградації суспільства, ми могли називати себе територією без корупції. Зараз нам потрібно бути досить активними в тому, щоб ознаки корупції не відроджувалися, не з'являлися. Що для цього потрібно було робити? Є у нас уповноважений по протидії корупції. Це по лінії держави, міністерства, там Кабінет міністрів, призначена така людина. Олексій Олегович Кравчук, доктор юридичних наук, вихованець нашого факультету соціології і права, але він незалежний від ректора, він діє по своїй вертикалі. І вже, мабуть, завершений, Олексій Миколаївич Новіков зараз нам скаже, відповідний сайт, куди кожна людина, незалежно від адміністрації, може звернутися з своєю інформацією про те, що має місце той чи інший прояв корупції. Я сподіваюся, і це можна робити анонімно, тобто абсолютно без якогось ризику для людини, яка хоче не допустити прояви корупції. Є у нас комісія з протидії корупції, очолює її декан факультету електроніки Жуйко Валерій Якович. Вона також досить активно, об'єктивно цим займається. Це також ще один орган, до якого можна звертатися і потрібно звертатися. Не ставлячи до відома адміністрацію. Не потрібно цього робити. Тому що чистота експерименту буде тоді, коли адміністрація або ті, хто має відношення до цих явищ, не будуть в цьому задіяні. Коли вони будуть
під звільненими, а не учасниками цього процесу. Така система у нас організована. Я просив би вас в ній розібратися самим, поінформувати студентів і звернутися з проханням, особисто моїм проханням, активно цим користуватися. Чим більш активна буде робота цієї системи, тим ми просто не допустимо в такій системі самі прояви не будуть мати місця.